Зараз якраз от той час, який ідеально підходить, аби подорожувати, або аби, от знаєте, пірнути з головою в туризм. Проте туризм повинен бути безпечним, тому саме сьогодні у нас у гостях Віолета Янишевська, президент Всесвітньої асоціації медичного туризму. Доброго ранку. Давайте з вами в першу чергу будемо розбиратися, тому що досить незвична така у вас посада. Чи відрізняється туроператор від провайдера медичного туризму? Так. Ви знаєте, це ці посади, вони і ці гравці ринку, вони в принципі схожі, але є безумовно відмінності. Тому що коли ми кажемо про туризм, це про подорожі. Коли ми кажемо про медичний туризм, це про лікування і лікування серйозних хвороб. Тому провайдер, наприклад, медичного туризму, це компанія або люди в компанії, які мають мати не тільки розуміння про те, як організувати подорож, але в першу чергу вони мають знати, куди відправити на лікування, оздоровлення клієнта, пацієнта, як, де, в якої країні, які технології, які кращі лікарі. Тобто, в першу чергу, це знання про медицину, про системи організації систем охорони здоров'я в різних країнах. Цікаво. Так, ви сказали про те, що захворювання, як правило, складні, і які саме? Це онкологія, це онкогематологія, нейрохірургія, це хронічні захворювання. І медичний туризм – це переважно про хронічне захворювання, тому що якщо, наприклад, апендицит або інші гострі захворювання, пацієнт просто не встигає переїхати, скажімо, далеко. Да? Хоча є таке поняття про медичний туризм, як внутрішній медичний туризм, коли пацієнт... Санаторій? Це оздоровлення, це ближче до туризму. І, скажімо, коли із регіону в регіон за кращими технологіями або за кращим досвідом, сервісом і ефективністю лікування або оздоровлення. Тобто, коли ми кажемо з вами про медичний туризм, це є частина туристичного потоку, це є частина туристичної індустрії. Як президент і Української асоціації медичного туризму, і Всесвітній, безумовно, ми маємо розвивати медичний туризм як частину туристичної індустрії України. І це нам дає можливість співпрацювати дуже плідно в останні роки особливо з нашою владою, з КОДА Київської обладміністрацією, з КМДА Київською міською адміністрацією для розвитку в'їзного оздоровчого медичного туризму. Тому що і оздоровчий, і медичний туризм в першу чергу впливає на всі сміжні індустрії економіки будь-якої країни. Це і соціальна сфера, і економічна, і фінансова, і індустрія гостинності, як основна ланка, куди приїжджає пацієнт, тому що це супровідні сервіси, це є поселення, це є зустріч, це є ресторани, це є історія. І дуже часто, особливо коли ми кажемо про пацієнтів або клієнтів, які приїжджають з метою профілактики захворювань, в санаторії, в оздоровниці, вони дуже часто їдуть і також дізнаються щось нове про ту країну або про той регіон, в якому вони знаходяться. Ви займаєтеся саме не тільки питанням того, щоб все ж таки покращити фізичне становище, полікувати, так само, щоб людина отримала якісь туристичності. Переваги, атракції, звичайно, тому що наша мета, розумієте, не тільки представити з кращої позиції наші досягнення медицини, лікарів, технологій. Це, безумовно, нам є чим пишатися в Україні. Але і також дуже серйозним питанням – це та інфраструктура навколо цих подорожей. Куди пацієнт приїжджає, яке його перше враження від туристичних атракцій, хто може порозмовляти на його мові. Тобто це і перекладачі, це і ресторани, це достатньо часто, от зараз Новий рік був в Ізраїлі, це історичні туризм і дуже часто культурний туризм. Тобто це ланки, які дуже сильно поєднуються при розвитку цієї індустрії. Тому багато країн роблять саме акцент в останні приблизно 10 років, як і
ми. Так. Тому що ми створили Українську асоціацію 10 років тому і системно розвиваємо цей напрямок на міжнародній арені. Добре, у мене є два запитання. І давайте почнемо з того, що ви сказали, що потрібно розвивати. Ми співпрацюємо з багатьма там державними організаціями. Так. Скажіть, от сам зараз, після 10 років, на якому рівні ось асоціація? І куди ми ще далі будемо рухатися? Ой, дуже гарне питання. І ви знаєте, нам є чим пишатися. Тому що за ці 10 років, тому що в перші роки ми взагалі не отримували підтримку зі сторони держави, на жаль. Тому що не було розуміння, що таке медичний туризм, наскільки він важливий. Але постійна промоція, постійні статті, виступи на міжнародних аренах. І це ж тенденція в світі та розвиток цієї індустрії. Тобто, таким чином ми донесли важливість розвитку цієї індустрії. І, відповідно, зараз ми маємо не тільки таку серйозну підтримку на наших державних, регіональних рівнях, але і ми зустрічались, наприклад, по розвитку медичного туризму на рівні президента Зеленського. І коли в 2019 році ми провели круглий стіл і донесли важливість, ми передали резолюцію круглого столу, яку ми прийняли в Верховній Раді. І, відповідно, я дуже щаслива, що, незважаючи на важку ситуацію коронавірусної та пандемії і так далі, ми змогли, як країна, реалізувати ці проблемні питання з візами, з інфраструктурою, з дорогами. Це дуже важливі аспекти для розвитку цієї. Тому за 10 років Українська асоціація медичного туризму стала найбільшою асоціацією в Східній Європі. Ми об'єднуємо провідні клініки, реабілітаційні центри, кластери медичного туризму з 15 країн світу. О, це є чим пишатися, так. Знаєте, у нас одразу є таке запитання, тому що сьогодні день турменеджера, і все ж таки ми хочемо поговорити, можливо, поглянути просто на іншу сторону саме подорожей і турменеджера. Проте, наприклад, коли збираємося за кордон, що, наприклад, потрібно краще взяти з аптечки і як зрозуміти, що саме потрібно взяти? Коли ми там з Максимом, наприклад, плануємо собі зараз відпустку. Так. Ну, я беру там основні симптоматики, які я там знаю, що проблеми можуть бути. Ви знаєте, особливо зараз, коли все ж таки є загроза епідемії і погіршення самопочуття зненацька, і це дуже важливо, я дам вам поради як лікар. Та, тому що я лікар. Важливо буде так. Безумовно, ви маєте мати в аптечці те, що може збити температуру. А для когось це німісуліди, для когось це парацетамол. Тобто така. Обов'язково те, що може вам допомогти зняти кишкові симптоми. Якщо ви, наприклад, клієнт, пацієнт отримує якісь розлади кишково-шлункового тракту. Тобто це сорбенти, це те, що може допомогти впоратися з проблемами. І, відповідно, безумовно, це вітаміни, які на постійній основі під час подорожі можуть покращити і підвищити імунітет. Якщо ви їдете з дітьми, наприклад, а туристи дуже часто це сімейні подорожі. Тому обов'язково ви вже знаєте, як батьки, які кращі ліки, наприклад, підходять для кожного конкретного малюка і що краще збивається. Термометр обов'язково для того, щоб вирішити ці питання. Принаймні, такий мінімальний набір, він вже допоможе впоратися, якщо потрібно, з першими симптомами. Але давайте не забувати, що зараз, коли ми подорожуємо або між країнами, наприклад, то дуже важливо мати сертифікат COVID. COVID-ний сертифікат, який вже страхує від перших ознак захворювання ГРВІ. А страховка, якщо у нас вже є сертифікат, що, в принципі, в якійсь мірі страхує, все одно бажано ж мати страховку, правильно? Обов'язково. Будь-яка подорож за кордон має бути обов'язкова страхівка. Але страхівка розширена, яка, принаймні, при разі чогось, виникнення там підозри, вона може страхувати захворювання COVID-19. А якщо ми кажемо от про першу симптоми температури, це ми зрозуміли, а от якщо виникає алергія, алергічні реакції? Обов'язково. Ви знаєте,
знаєте, це дуже гарне питання, оскільки зараз ми плавно переходимо вже в холодний сезон, так. Але дуже літом, якщо б ми зустрілись на початку літа або літом, я б обов'язково сказала, що це має бути протиалергічні препарати. І якщо ми подорожуємо, наприклад, в такі країни, де є небезпека укусів і насекомих, там якихось, да, небезпечних, то обов'язково мати ще і шприц, і ампулу гормонів. Це те, що може запобігти розвитку дуже стрімкої реакції алергічної. Тобто це такі поради. Дивіться, якщо, наприклад, я от все ж таки планую відпочинок, я звертаюся одразу до туроператора, коли обираю собі маршрут, куди я саме хочу полетіти, так, або там поїхати, попливти. Ось, а потім саме маю бажано знайти мені медичного туроператора, правильно? А це якщо ви з метою лікування або оздоровлення, тоді ви маєте, звичайно, трошки не так це працює. Якщо ви тільки з метою подорожі, тут достатньо туроператора, турагента теоретично, який вже реалізує путівки туристичні, а туроператор, він робить та можливим пакетні послуги. В медичному туризмі це трошки по-іншому. В принципі, провайдер медичного туризму, він може забезпечити від А до Я всю подорож, планування, супровід, переклад, поселення і, безумовно, супровід по клініці до конкретних лікарів. Він передає, він як провайдер між клієнтом і клінікою, наприклад, або санаторієм, або спа-велнес-центром. Але ось ми говорили про, знаєте, ну є ж, наприклад, Африка, там потрібно особливо взагалі до себе підхід знайти медичний. І вакцинацію навіть. Так. Ось цей момент, наприклад, проконсультуватися. Я так розумію, що туроператор навряд чи буде в цьому обізнаний. Абсолютно з вами згодна. І давайте не забувати, що зараз є ще обмеження на законодавчому рівні, особливо в цей період COVID-19, да, в ці два роки. Тобто не тільки законодавчі можливості отримання той чи іншої послуги. Дуже часто, якщо пацієнти, наприклад, звертаються до туроператорів, вони знають одну-дві клініки, і вони не розуміють, яка клініка краще, і підходить конкретно під цей кейс, під цю ситуацію зі здоров'ям. Вони не розуміють, чи можна таку послугу пообіцяти. Наприклад, в репродукції, це давайте такий узагальнений, да, універсальний. Наприклад, в Україні, і ми пишаємось цим фактом, що практично найбільший такий спектр послуг в репродуктивній медицині по лікуванню безпліддя, включаючи сурогатне, наприклад, материнство, в Україні дозволено. Але є нюанси. Туроператор ніколи не буде знати цих нюансів. Вони законодавчо урегульовані на таких моментах. Тому з візами, чи можна в'їжджати, як оформити потім цих малюків, які народились. Тобто юридичні питання, вони дуже важливі. І, безумовно, медичне питання – це є два таких блока, які туроператор, на жаль, не зможе робити, тому що просто не буде таких знань. А от цікаво, ми, знаєте, так дуже так обережненько перейшли до найголовнішої теми. От за якими якостями потрібно обирати медичного провайдера? Безумовно, експертність, безумовно, професіоналізм, комунікабельність. Тобто це три кити, на яких побудована практично медичний туризм. Безумовно, це те, що він має знати законодавчі обмеження або можливості і юридичні, і, безумовно, знати систему охорони здоров'я тої країни, в куди їде пацієнт. Дозвольте уточню, ви сказали про експертність, а це ми маємо на увазі, що спеціаліст там має широкий спектр знань, чи він вузьконаправлений? Вузьконаправлений, тому що, наприклад, у нас є провайдери медичного туризму, які працюють з одною країною. Це нормально, це фокусна робота. В такому випадку він має знати практично найбільший спектр, куди кого порадити, які лікарі всередині. Якщо, наприклад, медичні провайдери не знають або працюють з декількома країнами, практично неможливо ці знання знати в такому ширшому розумінні. Звичайно, є ми,
та асоціація, є наша експертиза. Ми, звичайно, працюємо і радимо і пацієнтам, і клієнтам, і нашим провайдерам медичного туризму, і клінікам. А як цю співпрацю розвинути? Ми для цього робимо тренінги, навчання, проводимо міжнародні конгреси, один з яких буде найбільший на початку жовтня в Києві. Тобто це нам дає можливість донесення правильної стратегії розвитку експертних знань по кожній країні для наших компаній, які входять і опікуються пацієнтами. Ми взагалі, мені подобається, що сьогодні у день все ж таки турменеджера підняли таку досить незвичну тему. Знаєте, я, наприклад, ніколи не знала про те, що саме є спеціально люди навчені, які займаються саме медичним туризмом. І це досить важливо у нашому випадку взагалі для будь-якої країни. І давайте зараз спробуємо от вивести таких топ-5 правил для тих людей, які зіштовхуються з цією проблемою, шукають собі саме цього тур-оператора, який допоможе їм потім все зробити ось від А до Я. Які 5 пунктів вони мають обов'язково там запитати у туроператора, або обов'язково їм слідувати? Безумовно, це те, що туроператор знається на проблемі зі здоров'ям. Тобто, переважно це лікарі. В будь-якої нормальної, серйозної, професійної компанії провайдера медичного туризму обов'язково має працювати лікар. А без цього просто неможливо відповідати на медичні питання, які має є бути головні. Якийсь диплом, так? Це має бути сертифікований медичний працівник. Це може бути професійна медична медсестра, наприклад, або медбрат. Хоча я за те, щоб це працював лікар. Лікар може мати і освіту, наприклад, одразу після медичного інституту. Цього буде достатньо для того, щоб розбиратися в медичній тематиці. А це, безумовно, знання тої країни, з якою він працює, зсередини. Бажано, щоб ця людина, ці люди, вони побували в фам-тріпах, які організуємо ми, інші приймаючі сторони, і побачили зсередини, куди вони рекомендують поїхати пацієнту. Це безумовна експертність, це те, що ми вже з вами оговорювали, знання юридичні, законодавчі і, безумовно, можливості медичної допомоги. А це знання мов. Тому що при розвитку медичного туризму без знання хоча б англійської мови на достатньо професіональному рівні неможлива комунікація між країнами. Це ви не поспілкуєтесь з пацієнтом, а ми спілкуємось, наприклад, з в'їзними пацієнтами і арабськими, і китайськими, і європейськими. Тобто це, принаймні, має бути можливість аутсорсу залучити перекладачів тою мовою, на якою розмовляє пацієнт. І, відповідно, і там в клініці ми також маємо знати, що цим клієнтам порозмовляють рідною мовою. Тому що або перекладач може бути залучений, якщо це тільки розвивається цей потік. Тобто це такі, знаєте, і ще дуже важливо, це знання цієї системи охорони зсередини. Тому що дуже часто до нас звертаються пацієнти про лікування десь, інде, там в Латвії і так далі. І вони не розуміють, що в Латвії або в іншій країні, наприклад, є така технологія, яку він шукає, або ні. Тобто він десь щось почув, десь щось почитав, але достатньо часто вони не розуміють, що є, наприклад, інша країна, де є це більш експертно і з більшим фахом. Так, ми дуже дякуємо, що розпочали ранок у нашій компанії. Приємно було такий чудовий день турменеджера дізнатися. Нових турменеджерів, все ж таки, ми звикли, що це просто туризм, просто знайшли путівки, а ще можна і полікуватися. А ще, друзі, взагалі-то важливо берегти себе, своє здоров'я і, звісно, оточуючих вас людей. Дякуємо усім за перегляд цього відео. Сподіваємося, для вас цей контент був цікавим та корисним. А ми намагатимемося і надалі вас дивувати. Хочу нагадати, що кожного ранку прокидаюся з вами я, Ангеліна Таран. Мене звати Макс Сербін, і я рекомендую перейти на YouTube-канал «Правда тут», підписатися, поставити лайк і написати гарний коментар, бо для вас стараємось.